Привіт, я Микола Орлов, і ми продовжуємо спілкуватися про можливості для наших громад. Чи зустрічались вам такі ситуації, коли керівник зібрав велелюдне зібрання, тому що приїжджає якийсь поважний експерт, організація чи консультант, і цілий день щось розповідає, щось дуже важливе про проекти, анонс якогось конкурсу, і всі сидять дружною головою, кивають, але ніхто не задає ніяких запитань, і по завершенню ніяких немає ні тестів, ні перевірочних робіт. Одні чемно відкланялися, забрали свій гонорар, інші чемно подякували за те, що успішно провели свій робочий день в такій комфортній обстановці, і всі розійшлися. Або інша ситуація, коли вам приходить керівник і каже: ось тобі задача, треба знайти що-небудь і зробити що-небудь, але щоб щось зробити. Тому що всі ж кажуть, що якісь гранти існують, про те, що десь гроші є, от треба їх знайти. Або ситуація, коли: алло, можна до вас звернутися за консультацією? Можна. А ви б не могли нам допомогти написати проект? А що ви вже з цього приводу зробили? В принципі, ще нічого. Якщо вам такі ситуації відомі, то знаєте, це все брак якісного навчання, це все брак якісного розуміння того, що і для чого має робитися. Вже почали, були до того, але зараз ще більш інтенсивно почали розроблятися різні курси, різні тренінги, різні навчання для того, щоб зрозуміти сутність проєктного підходу в громаді. Тому є можливість обрати. Є з них частина умовно безкоштовні, умовно є інша частина, які є на комерційній основі. Але в будь-якому випадку ви повинні розуміти, що безкоштовних як такових немає. Чому немає? Бо все одно за це хтось має заплатити. Або донор, або учасники, або сам автор. Тому що час – це теж ресурс. Так ось, коли ви обиратимете якийсь курс або консультанта для того, щоб він допоміг зорієнтуватися вам в цьому морі проєктних можливостей, звертайте увагу на ім'я цієї людини або організації, зворотній зв'язок про те, що він проводив, робив, чи є взагалі той зворотній зв'язок. Тому що, ви знаєте, є такі дуже гарно маркетингово зроблені анонси курсів, і там вам розкажемо про те, як робити проєктну заявку. І напишемо її від першої букви до останньої. І після того, як завершите наше навчання, ми вам дамо класні сертифікати, а після того включимо вас в групу випускників, а після того ми вам будемо допомагати з підбором когось, чогось, десь, якось. А насправді виходить, як в першому випадку: дякуємо, до побачення. Так от, знаєте, коли зустрінете таких, то ви їх можете сміливо після цього називати придорожніми кафе, такими, знаєте, чебуречними, де на один раз тільки можна поїсти, а далі 10-й-другий обійдеш. Так от, знаєте, є ще така пісня: «Фантазьор ти мене називала». То от свідомі чи несвідомі, це ці фантазьори, які понапридумували собі анонсів в рази більше, ніж сільонушки-то у них є. Або свідомо зробили так, для того, щоб зібрати першу касу, а далі горіли настійним вогнем. Тому, чи є взагалі цей зворотній зв'язок? Які умови? Що? Чи є роздаткові матеріали, чи нема? Чи є посттренінговий супровід, підтримка, чи нема? Іншими словами, шукайте справжніх, не купляйтеся на ці пиріжкові. І ви знаєте, якщо ви є тою людиною, яка відповідальна за те, щоб підібрати якийсь курс або консультанта для того, щоб займатися проєктними речами в своїй громаді, пам'ятайте одне дуже просте правило. Його мене навчив мій старший колега свого часу під час одного дуже крутого курсу. Коли ми щось прослухували і теж дружно кивали головою, він потім кожну індивідуально підкликав і казав: повторі, як поняв. Так от, якщо ви цього не будете робити, ви ніколи не дізнаєтеся, навчили чи не навчили, зрозуміли чи не зрозуміли.
Я би ще розширив цю фразу. Повтори, як зрозумів, поклич тих, з ким працюєш або для кого є керівником, розкажи їм, поділися з іншими, і потім все те саме під час підготовки самих проєктних заявок, їх виконання. Сподіваюся, усіх у нас в новому році все буде гаразд. Свята уже крайні січневі надходять у фазу свого завершального святкування. Тож всім бажаю пережити ці хрещенські морози і активно приступати до своєї проєктної діяльності. Традиційно, якщо це відео вам було корисне, лайкайте, поширюйте. Хто хоче зі мною співпрацювати, пишіть у приватні повідомлення. Так само, якщо у вас виникло бажання прокоментувати, прокоментуйте, а задати питання – задайте. Всім бажаю всього найкращого.